Раночку. Катерина Супрун, Олександр Чиж, 12 лютого, понеділок. Так, привіт. Привіт, Катю, привіт всім. Коротше, хотів почитати рубрику «Нам пишуть», а потім поняв, що там під минулим етером, ну там таке, нема що читати, там слова подяки або це якісь такі цікавих штук нема. Хоча там був один коментар якогось руського бота про те, що ми всі виконуємо накази, ісполняйте. А як наказ по-русски? Приказ. Приказ, да. Исполняйте приказы своего Зеленского. Я уже хотел зигануть прямо на цій фразі і сказати, що да, ми, от, да, здрасте, пожалуйста. Але хтось з команди його видалив. Тому я нагадую, що у нас в команді працює більше людей, ніж ви бачите на екранах. Біля мене QR-кодик для донейтів на журналістський проект Scripin.ua, який виходить на YouTube-каналі UMN. Біля Катерини наш фонд на ЗСУ. Це той фонд, який от постійний, стабільний. Ви туди скидаєте кошти. Ми їх передаємо військовим на ті потреби, які у них виникають. Визначають вони, бо ми з вами не військові, тому ми не знаємо, що їм треба в той чи інший момент, але там перелік дуже великий. Дивіться, вчора було гучно на Дніпропетровщині, але спочатку я вам покажу, ви там просили, я вам покажу Сергія Братчука. Це не проповідь, це послання. Хай буде послання. Слава Україні! 80% збиття. Нинішньої ночі таку кількість шахедів з тих, що летіли до України, знищили наші сили протиповітряної оборони та мобільні вогневі групи. Це відповідь на питання до скептиків, що, мовляв, рівень роботи наших ППО і мобільних груп впав. Не впав. Не забуваємо про те, що також працює наша система РЕПу. Мова про інше, що кожен з нас може і повинен долучитися до цієї роботи. Так, саме до цієї роботи. Яким чином? Допомагати мобільним вогневим групам, допомагати нашій системі протиповітряної оборони. Ну і, власне, звичайно, питання до кожного з нас. Наша віра не має похитнутися. Наша віра в Збройні Сили України. 80%. Відсоток збиття цієї ночі. Відмінний результат. Дякуємо, хлопці. Дякуємо, побратими та посестри. І тримаємо стрій. Ви задали собі зранку питання, чим я допоміг Збройним силам? Чим я підвищую обороноздатність держави? Надзвичайно складний час, і про це варто говорити. Лише разом ми можемо вистояти. 80% збиття. Чудово. Далі буде. Тримаємо стрій. Продуктивного і тихого дня. І, до речі, чекаємо приємних новин з тимчасово окупованої території Брянської, Білгородської, Курської областей. І не тільки. Війна повертається туди, звідки вона прийшла до України. Правило бумерангу ніхто не відміняв. Слава нації! Смерть ворогам! Власне, Сергій сьогодні багато говорив про ППО. І сьогодні трошки багато буде у нас теж про ППО, як воно працює. Єдине, що не все вдається збивати, все-таки Сергій Лисак говорить, Дніпропетровська обласна військова адміністрація, що вночі над Новомосковськом, вірніше над Новомосковським районом, який поки що Новомосковський, але ми вже знаємо, що у нього буде нова назва у міста Новомосковськ. Наші захисники знищили ракету над Павлоградським, 6 безпілотників, але унаслідок атаки російських дронів по енергетичному об'єкту виникла пожежа, яку рятувальники приборкали, проте без світла, люди з Павлограда повідомляли, що дійсно є перебої зі світлом. Без світла в Павлоградському районі залишається близько 29 тисяч абонентів. А це велика цифра, бо в самому Павлограді
щось в районі 50 чи 60 тисяч мешкає, тобто майже півміста. У Тернівці 10 тисяч абонентів без води. Енергетики лагодять понівечення окупантами, аби заживити інфраструктуру та домівки якнайшвидше. Ну і, на жаль, традиційно ворог обстріляв Нікопольщину, важку артилерію спрямував на Марганецьку громаду, проте минулося без загиблих та постраждалих. Я чого за ППО? Тому що я вже знаю декілька міст, ну там Дніпро, Запоріжжя, Полтавщина, де є окремі збори на ППО. Якщо ви хочете якось допомагати силам оборони країни, то це от вообще донейт, який робить вам спокій точно. Ну, причому в прямому сенсі. Якщо хочете, то робіть це, але тільки перевірені люди, перевірені підрозділи. Кажи. Там Вікіпедія пише, що в Павлограді 108 тисяч. В Павлограді? Ну, хорошо, хай буде так, але я в це не вірю. І цей факт з Вікіпедії якось не це його. Це можливо, до речі, це ж може бути разом з усіма, в тому числі там з переселенцями з Донеччини, тому що А ні, Павлоград... це за 17-й рік інформація. Ну окей, хорошо, хай буде так, але 26 тисяч без світла – це все одно багато. Я просто постійно, коли говориться про Павлоград, я просто постійно згадую новину ще з мирних часів, що Павлоград можуть прикрасити колумбарієм. І я такий, окей. Менше з тим, щастя, здоров'я всім, хто там живе, і дай Бог, щоб у вас світло з'явилося пошвидше. Так, ну і загальна статистика від командування повітряних сил. В ніч на 12 лютого противник атакував 17 ударними БПЛА типу «Шахед-136-131» з району Приморсько-Ахтарськ і керована авіаційна ракета оця от з території Запорізької області. Та зенітними керованими ракетами С-300. От, до речі, ще нюанс, про який треба на Харківщину зайти, тому що С-300 з Білгородської області. До відбиття, значить, залучено підрозділи мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України. В результаті бойової роботи знищено 14. Так, 17 запускали, 14 знищено шахедів та одну керовану авіаційну ракету, про яку ми вже говорили, в Новомосковському районі на Дніпропетровщині. Шахеди збивали в межах Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей. От вам робота сил ППО. Щодо Харкова, повідомлення від Олега Сінігубова вчора в 23:44 він написав, що завдали удар по Люботину Харківського району, попередньо використовували ракети С-300 з Білгорода, без постраждалих, пошкоджені фасади нежитлових будівель. Огляд місць триває, написав він, оновлень поки що не було на ранок. От така інформація. Ну, дай Бог, щоб і не було ніяких оновлень. Щоб нічого і не оновлювалось, да, це правда. Так, це взагалі було би в ідеалі. Так, ну і про роботу ППО нам розкажуть два наступних відео, як відбувається ураження ворожих дронів камікадзе. Ну там, як завжди, що ураження і ураження, але... Привіт, Кокос. Ти хочеш подивитися, як наші збивають шахеди? Хоче. Молодець. Молодець. Поставте вподобайку Кокосу, а ми дивимося, як збивають шахед. Шуня, що там, тільки музика, да, щось придумай. Ти вмієш, я знаю.
Я займаюся справою, яка корисна. Займаємося протиповітряним прикриттям об'єктів критичної інфраструктури Полтави, Полтавської області. В цивільному житті я оператор-документаліст, член спілки кінематографістів. 25 числа я пішов у військкомат, щоб мобілізуватися. Робота цікава. Ну, по-перше, це підтримка фізичної форми, бо все-таки ж ми не кадрові військові. Люди різного віку, різної фізичної підготовки, тому я вважаю, що це дуже важливо. За допомогою інтернету, Ютуба ознайомлюємося, які з'являються у наших противників нові види БПЛА. Шукаємо їхні техніко-технічні характеристики для того, щоб з ними ознайомитись. Також осваємо нові види озброєння. Це робота, яка потрібна, тому приділяємо весь вільний час для того, щоб удосконалити свої навички. Коли приходить команда на виїзд, ми виїжджаємо в зазначені точки, розгортаємося і чекаємо, чи пройде через нашу зону відповідальності ворожий БПЛА. Якщо він проходить, ми відкриваємо вогонь. Я ВСУ, тому що вважаю, що крім нас, крім мене, ніхто не зможе стати на захист своєї батьківщини. Якщо ми її сьогодні не зможемо захистити, то завтра чи післязавтра це прийдеться робити нашим дітям. Нам незалежність дісталася безкровно, але так в світі дуже рідко буває, коли якісь великі історичні звершення, вони відбуваються без зусиль зі сторони народу і держави. Тому зараз ми виборюємо свою незалежність, своє існування. Так геополітично склалося, що наша країна сусідствує з Московією. І, можливо, ми той осиновий кіл, який загонить її в потойбіччя. Так, там оце перше відео, це була Одещина, там, де збивали шахет, він падав, а там просто довелося музичку забрати, але там всі такі ура, збили шахет. Ну, нормальні емоції, які мають бути у кожної людини. От, коли робота виконується корисно. А друге, да, це відео з Полтавщини про роботу мобільних вогневих груп, власне, чому я про них і говорив. Поставте вподобайку під етером, будь ласка, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, підписуйте своїх знайомих, якщо у вас залишились знайомі, які не підписані на канал, сусідів, голову СББ, нас разом, бачите, вже 203 тисячі 194. От. Тому я сподіваюся, що ще Значить, Чіш, я влажу вже нагло, тому що б я не хотіла сказати, ти це говориш одразу. Я не встигаю 5 копійок свою вставити, розумієш? Я можу взагалі бути, дивись, от колись було СВ-шоу на плюсах з Віркою Сердючка і Гелій. Ти можеш бути Віркою Сердючка, а я Гелій, взагалі без питань. Знаєш, мені здається, що останнім часом це я, Геля, і мене все влаштовує. Все повністю влаштовує. Взагалі питань немає. Ні, ну жарти жартами, насправді я теж така. Просто, щоб люди розуміли, що я, значить, ти говориш про мобільні групи ВПО, я думаю, так, зараз треба сказати, щоб люди підписались, поставили вподобайку. І не забувайте підписатися на нас, каже Олександр Чіш. А я вам нагадую, не забувайте підтримувати нас донатом. Для нас це важливо, бо команда наша працює для вас вже багато років саме завдяки вам. І ми вам вдячні, якщо матимемо можливість і далі це робити. Так само є наш фонд на Збройні Сили України. Туди можна закинути також допомогу, яка піде на потреби військовим, які вони визначать. Ну, це для того, щоб оперативно допомогу надати. Не забувайте так само про великі фонди або будь-які волонтерські ініціативи, які ви впевнені і добре знаєте, щоб не відбулося потім неприємних ситуацій. Але менше з тим,
працюємо, робимо все, що треба. Там от ми говорили про шахеди, і Володимир Зеленський також, між іншим, говорить про роботу протиповітряної оборони, але це вечірнє його звернення, тобто він говорить не про результати цієї ночі, яка була, а попередньої. Ну да, там було 45. Дорогі українці, українки, кілька важливих речей за цей день. Почав цей день із чергових призначень, потім доповіді щодо ситуації на фронті від наших військових, а також звіти від МВС, ДСНС, регіональних влад щодо роботи нашої ППО, протидії російським ударам, ліквідації наслідків, посиленню наших спроможностей. І зараз передусім я хочу подякувати усім нашим захисникам неба, які кожної ночі, кожного дня відбивають російські атаки дронами і ракетами. Настільки, наскільки це дозволяє сила нашої ППО зараз. Лише від минулого вечора і до ранку сьогодні вдалося знищити 40 шахедів, більшість із застосованих Росією. Майже увесь цей результат наших мобільних вогневих груп у різних регіонах: Київщина, Житомирщина, Вінниччина, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, Черкаська область, наша Дніпровщина. Я дякую кожному воїну, які і зараз, і щодоби на бойовому чергуванні рятують нашу інфраструктуру, наших людей. Від початку року і по цей час збито вже 359 шахедів. Влучність наших захисників неба, робота РЕП, підтримка кожного з наших партнерів щодо повітряного щита – це буквально порятунок життів. Працюємо, щоб додати більше ефективності нашим мобільним вогневим групам та щоб ще більше регіонів України отримали захисні системи РЕП. Це один із ключових пріоритетів року. І хочу сьогодні особливо відзначити колектив ДСНС України, кожного, хто працює на місцях влучань, ліквідує пожежі, розбирає завали. Харків та область, Запоріжжя та область, Херсонщина, Миколаївщина, Сумщина, Чернігівщина. В кожній нашій громаді завжди є допомога, завжди є ті, хто рятує після російських обстрілів. І це також функціональність нашої держави, це також героїзм нашого народу. Усіх тих людей, які просто роблять свою роботу і цим допомагають усій Україні вистояти. Наші рятувальники, я дякую вам. А окремо сьогодні відзначу працівників ДСНС України у Харківській області, головних майстер-сержантів Дмитра Павінського, Дениса Шаповалова, Олексія Назаренка, капітана Артема Єгорова та підполковника Сергія Зарцова. Дякую, хлопці. Також відзначу рятувальників ДСНС України у Миколаївській області, сержантів Дмитра Піха та Василя Ливкова, майстер-сержанта Ігоря Пономаренка, головних майстер-сержантів Миколу Башлика та Сергія Куріченка, а також майора Олександра Довгопола. Дякую за вашу самовідданість. І ще варто відзначити працівників ДСНС України у місті Києві, які завжди оперативно ліквідовують наслідки обстрілів та допомагають киянам, коли це потрібно. Сержанти служби цивільного захисту Тарас Романцов, Орест Гаврилюк, Сергій Безпалий, майстер-сержант Іван Кагарлицький та головний майстер-сержант Олександр Шостка. Дякую вам. Дякую усім, хто від 24 лютого б'ється і працює, щоб зміцнити Україну. Дякую усім, хто в Україні та разом з Україною. Слава Україні! Героям слава! І пріоритети на рік зрозумілі і важливі стосовно РЕП-засобів і розвитку мобільних груп. Ну і відзнака наших рятувальників, вона важлива, тому що, чесно кажучи, от в суботу вранці просто не хотілося навіть включатися в роботу. Ну, просто у нас робота така, що при будь-якій ситуації треба включатися. Ну, новини з Харкова, звісно, були жахливі. Так. Значить, дивіться ще, яка
штука. Ви всі наші глядачі молодці. Фактично за одну п'ятницю зібрали 100 тисяч гривень і закрили цей збір. Коли у військових є можливість вам подякувати, то вони дякують, і ось вам результати вашої, по суті, роботи наших глядачів. Це вам, Дякую, це не мені, це ну, глядачам. глядачам. Тут, в Дякую принципі, добре і всім добре, що не написано. за допомогу, за цей чудесний автомобіль. Слава Україні! Героям слава! Покажи ж автомобіль прекрасний. Дякую Роману та його глядачам Скрипін.ua та Ukraine Media Network за збір та купівлю автівки на потреби ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Так, ну як ви бачите, такий пікап, да, це називається, бо я автомобіліст ще той. Я просто дивуюся, що досі є можливість їх купувати. Ви ж пам'ятаєте історію? Думаю, дуже складно. Я думаю, що це дуже 23-го складно. року, да. Все ще. Так, ну, просто вони закінчилися всюди. От такий розхід цих машин, що вони всюди закінчилися. І реально це дуже непроста штука, але, ну, бачите, завдяки вам получилось це зробити, і це добре. Так, ще одна річ. Ну, про Залужного з Сирським ми з вами поговорили. Це, так би мовити, вище керівництво. Зараз відбувається призначення там на різні посади в різних родах військ. Мені дуже сподобалася ця картинка від Сашка Даниленка про зраду і все таке решта. Для тих, хто в режимі радіо, я просто зачитаю. Тут, ну так, як комікси, знаєте, ладно, не буду в журналі. Оце так новина. Не може бути, і що тепер В журналі зрада. Нью-Йоркер ти хотів сказати? Ну, так, майже, Катя, майже, але трошки. У мене ж травм багато з радянського дитинства, розумієш, тому я іноді Ну, я пам'ятаю тобі речі. підказую. Я тобі підказую, якщо що, кажи, що як в журналі Нью-Йоркер. Хорошо. Просто, да, є речі, про які я волів би забути, але воно якось не виходить. Да, цьому місту знову потрібен зрадомен. От мені сподобалося це визначення. Ну і там, значить, чувак, який клацає по клавіатурі і сіє зраду в соцмережах. Це зараз дуже популярно робити. Я чого показав цю картинку? Ми часто створюємо собі кумирів, починаємо розводити якісь розмови про те, як все погано, влада злочинна там і все таке решта. Пам'ятаєте, ми говорили про призначення, ну, цей новий рід військ, який буде займатися БПЛА. Безпілотних систем. Безпілотних систем, да. Так, воно називається, про створення якого заявляв президент, та і з'являються розмови про те, що його очолить Вадим Сухаревський. А я, знаєш, коли в суботу прочитав, так думаю, так, стоп. Вадим Сухаревський. Думаю, Вадим Сухаревський. Щось мені це нагадує. І нагадало це мені. Ну, я потім, звісно, поліз перевірив і виявилося, що я правий, тому що пам'ять у мене хоч і вибіркова, але важливі речі запам'ятовує. А Вадим Сухаревський – це людина, яка почала, перша взагалі людина, яка почала в українських Збройних силах, яка почала стріляти по колоні гіркінців під Семенівкою в 2014 році.
Де був, до речі, наш з тобою знайомий Сергій Грішин, який туди поїхав. У нього там є свої спогади, і він розповідав про те, що це була взагалі стрьомна ідея з його боку, але фактично одразу після цього бою він там був на місці. І от, будь ласка, тоді Вадим Сухаревський був, здається, просто чи лейтенантом, чи старшим лейтенантом на БМП, але оце людина, яка перша фактично зробила перші постріли на цій війні, яка триває з 2014 року. Ми вам просто так періодично про це нагадуємо, не тільки з 24 лютого 2022 року. І бачите, який шлях пройшов за ці 10 років. Це перше, що я хотів вам повідомити, так що не треба розводити зраду. Призначають людей, які на цій війні, з самого початку, так би мовити. І друге, це, я думаю, що це відео, ті, хто постарше, вони його всі пам'ятають. Відео з Маріуполя в 2014 році, яке можна там просто показати фончиком, напевно, навіть. І ще одне призначення. Оце БМП, що ви бачите, яке пробивалося повз цю так звану барикаду. Це не барикада, це просто купу сміття тоді розклали на дорозі. Її очолював тоді в цій БМП, знову таки сидів Михайло Драпатій. Зараз він уже генерал. І його теж можуть призначити. Так. Чи вже призначили? В команду. Да, його призначили заступником, я просто загубив цю новину, поки клацав на комп'ютері. Його призначили заступником начальника Генштаба, нового начальника Генштаба, яку, знаєте, там теж відбулися зміни. Так що от така штука і така історія. З іншого боку, є історія з призначенням командувача ТРО Ігор Плахута, який командував підрозділами внутрішніх військ під час Майдану. Водночас його біографія має занадто багато темних плям в післямайданний період, для того, щоб зрозуміти, тому що він там працював в університеті УДО, потім ще там в нього якісь були посади такі університетські, а далі не зрозуміло, що в нього були за посади, що він робив, можливо, стане зрозуміло. Багато з цього приводу шукала інформації, запитувала. Сказали мені, що в якийсь період часу він був взагалі улюбленцем Ющенка і дуже інтелігентним офіцером. Значить, просто ще Ющенка, ще Ющенка. Тобто, це ж у нас є тяглість процесу, скажімо так. Потім активісти, журналісти, не активісти, було б правильно, журналісти, які займаються справами Майдану, Ольга Худецька, зокрема, вона написала, що Плахуту пам'ятає з Майдану, і це був один з небагатьох командирів внутрішніх військ, з яким взагалі можна було розмовляти. Тобто вона таку нейтральну написала до нього характеристику, і треба вивчати його біографію і всі інші речі. Але така інформація є, на неї звертають увагу, і вона залишається тригерною. І я думаю, що будуть багато вимагати пояснень, чому саме цю людину на таку посаду призначили. Щодо Сухаревського і всіх інших бригадних генералів або командирів, які отримають посади, питань немає, я думаю. Тобто це реально люди з реальним бойовим досвідом. Якщо чесно, трохи мені складно, бо для мене Сухаревський це, я просто про нього знаю
просто, знаєш, для мене це як Тарас Григорович Шевченко. От ти просто знаєш про нього. Для мене Сухаревський. Ну, тобто, у нас дуже багато таких військових, насправді, ну, які ну, досить відомі і отримають відповідні посади. І там вчора Микола Білісков написав: «О, яка новина, новий командувач призначає свою команду». Ніколи такого не було. Знаєш, типу. Ну, з іншого боку, знову ж таки, є ця історія, наприклад, про Сергія Наєва, який повідомив, що дізнався про своє звільнення зі ЗМІ. Але це не вперше. Я нагадаю, що колишній очільник Сил спеціальних операцій, командувач Сил спеціальних операцій Хоренко також повідомив, що зі ЗМІ дізнався про своє звільнення. Це досить дивна також комунікація, але небо на землю не впало. Сили спеціальних операцій є і продовжують працювати. З іншого боку, я просто реально, я побачила скрін з заголовком. Софія Федина заявила, що Безугла хотіла Залужного як жінка, але він їй відмовив. І я подумала, канал прямий. Канал прямий. І я думаю, блін, може це просто хайповий заголовок? Ну, я пішла послухала. Ні, вона ротом озвучила. Ну, як свою власну думку, але це народна депутатка про народну депутатку. І так, ну, вони я навіть не знаю, я не хочу їх в одне з... Безугла безумна Федина допомагає, значить, і ми, значить, в цьому, ти сидиш і думаєш, так, хвилиночку, а як взагалі, от, ну, і дивлюся, там 32 тисячі переглядів, ну, і я поки дивлюся, це там годину після того, як це було викладено, я дивилася, і кількість переглядів збільшується, тобто, ну, це відбувається, от, будь ласка, реально. І ти думаєш, так, а чого ж люди тоді мають спокійно реагувати на якісь речі? Федина. Ну, я скажу так, що краще вже, хоча це теж сумнівна теза, краще вже слухати Ірину Федишин, чим Софію Федину. От. І Мар'яну Безуглу. Ну, бо Там... вони одна варті одна одної, давай так. Тому що тут, знаєш, якщо казати, що Федина щось не права, то, ну, подивіться на Безуглу, вона ж взагалі, це що це? Це народний депутат. І народний депутат. Два. Один представляє владу, інший опозицію. Які? Бійка в грязюці. Ну, знаю, з іншого боку, влада, опозиція. Я чудово пам'ятаю одну тему, ну, яку, напевно, коли в Києві починалися марші за права ЛГБТ, от, і там були оці двіжухи спортивних пацанів і різних правих, назвемо це так, які намагалися перешкоджати їм. І одна наша з тобою спільна знайома, от відбувається оце, значить, хода на підтримку ЛГБТ. Праві збираються, і там були навіть бійки. Ну, і це неприйнятно, це ненормальні речі. І одна наша з тобою знайома заходить в кафе, а там сидить лідер правих і лідерка ЛГБТ, і п'ють пиво в кафе. І ти такий, що? От, а так буває, а так можна, а що відбувається? Таких речей в політиці насправді дуже багато. Я не думаю, що Федина з Безуглою п'ють пиво. Може каву, я не знаю. Навряд чи таке можливо, я ще. думаю. Я в цьому житті вже нічому не здивуюся, якщо чесно. От, тому така у Залужного ж дружина є. Фу, ладно, все, я навіть не хочу взагалі говорити.
Ні, ну це да, не треба взагалі. Це тут нема про що тут роздумувати в цьому плані, бо це просто ну, за межею. Ну, це просто дуже багато говорить про людей, в принципі. Ну, от на Ну, що вони звертають увагу? Ну, бо це якісь речі, які, мені здається, ну, адекватні люди не будуть оперувати такими, але люди оперують, в принципі, то що дивуватись. Сашко? Завис? Да, судячи з усього, Та, перестав завис. кліпати. Так, щось відбулося. Ну, повернеться, далі будемо обговорювати, власне, про що йдеться. Чекаємо. Ну, хотілося б, продовжуючи цю тему, єдине, що хотілося б додати, хотілося б більше комунікації, адекватної пояснення рішень, враховуючи взагалі накал пристрастей і потребу, запит суспільства на це, тому що він, очевидно, є, і прес-конференція президента або там брифінг головнокомандувача був би актуальним станом на зараз. Я розумію, що є багато завдань, які треба вирішувати тут і зараз, але менше з тим. Потреба в такому спілкуванні з людьми є, тому що ну, досить складна емоційна ситуація для нас. Я там скинула в чат втрати ворога станом на сьогодні, на 12 лютого. Давайте якраз от зараз і покажемо цю інфографіку, тому що поки Сашка немає, поки в нього відновлюється зв'язок. Тож, станом на 12.02 втрати противника 395 990, мінус 790 окупантів за добу, мінус 10 танків, мінус 21 бойова броньована машина, мінус 6 артилерійських систем, мінус 45 безпілотників оперативно-тактичного рівня, мінус 1 крилата ракета, мінус 7 одиниць автомобільної техніки та цистерн з паливно-мастильними матеріалами і мінус 1 одиниця спеціальної техніки. Тут я просто підкреслюю, що Збройні сили продовжують ту роботу, яку вони робили весь цей час, відповідно, незважаючи на те, що в політичному середовищі нашому відбувається, бо як тільки вони зупиняться, все далі полізуть ці кончені тварюки. От. Так що підтримуємо Збройні сили, це найважливіше. Так, я повернувся, бачиш, ти казала, що я багато говорю, навіть інтернет вирішив, що мені треба трошки. Такий, та хват, все. Іди отсюда. Да, Розбійник. Не йди, розбійник, лишайся. Так, ще одна штука. Багато сьогодні говоримо про ППО і ну, це не сьогоднішня новина, це новина якраз от, на ранок, здається, неділя. Просто я про те, що країни, які поруч з нами, вони потроху вчаться, пам'ятаєте, там перші новини з Румунії про те, що там падають шахеди. Він такий, ні, ми не падає. Тільки вже коли журналісти приїхали і показали вирву від вибуху шахеда, який впав на території Румунії, там почали підтверджувати. Так от, історія, яка Румунія підіймала винищувачі F-16 через оту атаку, про яку говорив Зеленський, там, де було 45 шахедів, і вони летіли і на Ізмаїл, і на Рені, ну, а як ви розумієте, це там через ріку просто. 1 кілометр туди, 1 кілометр сюди, і вже територія іншої держави. Бачите, ми говорили про те, що поляки вже навчилися реагувати на повітряні атаки Російської Федерації. Ну, тепер уже і румуни, і причини для цього, в принципі, є, тому що от з'явилась новина про те, що в Молдові внаслідок однієї з цієї атак знайшли уламки шахеда. Прикордонна поліція Молдови опублікувала фото знайдених уламків посеред поля.
Ну, слава Богу, що посеред поля, це по-перше. Безпілотник виявили біля села Етулія Вулканешського району. Я там ніколи не був, тому я не знаю, але це неподалік від Болграда і Рені. Ну, те, про що я й казав. Підозрюємо, що знайдені уламки один з безпілотників, збитих українською зенітною установкою, зазначили в прикордонній поліції, додавши, що на цьому етапі ніякої загрози для місцевих мешканців нема. Ну, якщо він впав в полі, то очевидно, що нема. Майя Санду заявила, що цей інцидент – чергове нагадування, що російська агресія є загрозою для всього континенту. Ну, якби дипломатично, риторично, але по факту так і є. Так що, ну, вони, але знаєте, в усьому є перша причина. Вони б не падали, якби вони не літали. Ну, і раніше вони не літали. То, що їх там збивають, і вони вже збитими падають на території інших держав, ну, якби, вибачайте, як кажуть в Галичині. Так що така історія. І до Галичини, да? Я зрозумів, що це за новина. Ти просто сказав про сусідів. Відбулася така подія. Не знаю, як правильно там зреагувати на такі речі. Ну, в Польщі сипали зерно з українських фур. Ясно, що це представники конфедерації і так далі. Все це пов'язано з протестами фермерськими. Але ну, я просто це в Твіттері опублікував, значить, якраз лідер конфедерації в Люблені. І я зайшла просто подивитися коментарі, які є під цим постом. І це тупо страшно, якщо чесно, читати. Ну, ясно, що крім того, що там наші насипають йому не зерно, але його реакцію страшно читати, насправді, і його прихильників. Окрім того, що це хліб, і для нас це взагалі дуже болюча тема, тому що голод і величезні втрати, і я вже мовчу про те, як це зерно збирається зараз під обстрілами і на замінованих полях вирощується. Ми показуємо постійно фермерів в наших сюжетах, тому що це люди, які, ну, попри всі негаразди, продовжують працювати, це їхнє життя. Ну, і те, що відбулося, це суто політична, як сказати, політична акція, політичний перформанс, але після того, як Путін в інтерв'ю Тайлеру Карлсону сказав, що Польща сама спровокувала Гітлера, ну, якось дивно все це виглядає, але треба дуже багато і довго над цим працювати для того, щоб, ну, донести. Бо насправді ця акція на додаток до заяв Трампа про те, що, значить, я б не підтримував тих, хто не платить, значить, внески натівські, і взагалі закликав би Росію, значить, нападати. Просто ці люди, які це озвучують, вони не мають жодного уявлення про те, що таке війна. І що таке оця родина, яка загинула в Харкові, що таке зруйновані будинки по сусідству, що таке втрачені, зруйновані вщент міста, як Маріуполь, Волноваха, Рубіжне, там, Попасна, зараз можна безкінечно, Бахмут, все це перераховувати. І для нас це дуже гірко звучить і виглядає, але, ну, треба докласти зусиль, щоб світ знову, якби, сприйняв їх за маргіналів. Бо в них, є виборці.
Ну, там є люди, є люди в світі, які все це підтримують. Тобто ти дивишся, ти бачиш абсолютний маргінез, ти бачиш абсолютних, ну що це? Це якась альтернативна реальність, а, блін, за них голосують. Ну, от що страшно. Тобто в них є прихильники. Ну, да. Ну, тут ще одна штука, ну, для людей, які все-таки критично мислять, тому що зрозуміло, от я бачив, да, цю історію з зерном, бачив навіть відео наших далекобійників, які, до речі, так, ну, доволі ну, виважено, наскільки це можливо, реагували на цю Ну, тому що ситуацію. тому що тебе можуть якби побити, взагалі-то. Вони ж, це ж Е, неадекватні люди роблять. Та, Ну, як тут мінімум. можна, тут можна провести аналогію і сказати, що було б непогано, якби Трамп дружив з Безуглою і Фединою, ну тільки десь там О, да. на ранчо в Техасі і тихонько, і хай роблять, що хочуть. Але, на жаль, ну, ти права в тому плані, що є підтримка таких політиків. Але є ще одна штука, знаєш, ну, знову таки, для людей з критичним мисленням скажу, що є 10 гріхів, да, оцих біблейських, там, не убий і вся оця історія. А є ще такий, я його називаю гріх узагальнення. Ну, тобто треба розуміти, що це невеличка кількість громадян Польщі, назвемо це так, які працюють на певну політичну структуру, які роблять такі речі, що більшість все-таки адекватно оцінює ситуацію. Там, наскільки я читав, поліція вже розпочала провадження польське, ну, чи як це там в польських законах називається, у нас це називається провадження, чи відкрила справу, там по-старому, да. Не думаю, що це прям чимось закінчиться, але, ну, у нас просто народ реагує, ми вам казали, поляки, от вони кажуть, що браття, а не браття. Це невеличка кількість людей, яка працює там на певну свою ідею. І ну, треба просто про це пам'ятати. Ну, дуже неприємно з таким стикатися, звісно, я це чудово розумію, але, ну, ще раз, гріх узагальнення. У мене це так називається в моїй. Ну, розумієш, з цим важко, ну, тому що це дуже емоційна ситуація, і важко тут відсторонено, знаєш, там якось про це говорити. Ну, і можна зрозуміти людей, які люди починають реагувати, в принципі, які починають узагальнювати. Ну, тому що це яскрава акція, скажімо так, з боку Ну, є така штука. певних політичних сил польських, але ну, вони, знаєш, в силу останніх подій вони ж не підуть захищати свою країну. Оці ті, які це роблять. Так що тут така штука. Ще одна трагічна подія сталася в Німеччині. В суботу ввечері там напали на 2 українських юнаків Володимира Єрмакова і Артема Козаченка, які виступали за баскетбольну команду Art Giants з Дюссельдорфа. Вони йшли ввечері по вулиці і на них напали з ножами. Володимир Єрмаков від отриманих поранень помер в лікарні, а Артем Козаченко залишається в реанімації. Відповідно, порушили так само справу, розслідування йде. Велика трагедія. Федерація баскетболу міста Києва висловила співчуття батькам Тетяні Гнатюк і Геннадію Єрмакову. Це їхній син. Загинув, йому 17 років.
було. Причина нападу насправді наразі не зрозуміла. Тут в заяві Федерації баскетболу написано, що на юних баскетболістів напали з ножами на вулиці просто за те, що вони українці, але я ще раз кажу, що причини нападу наразі невідомі і відповідно треба чекати заяв, я думаю, поліції. Ну, так. Да, давайте, просто по факту повідомили, а давайте утримуємось від коментарів до заяв поліції, хай вони розшукують злочинців і вбивць, а далі вже будемо отримувати інформацію, хоча, звісно, це жахливо, але кримінал є в будь-якій країні, в принципі, навіть цивілізованих. Так. І що, давай тоді перейдемо до наших військових. Сюжет, який ми не показали в п'ятницю. Але можна показати його сьогодні, тому що тут 93-я бригада Холодний Яр, а де вона розташована? Місце дислокації Дніпровщина. ППД. Ні, давай. Де вони зараз розташовані? Я навіть не знаю, де вони зараз розташовані. Я кажу про місце дислокації, і це загально прийнята інформація. В Вікіпедії написано місце дислокації 93-ї бригади. Історія про американську САУ «Паладін», яку використовує військові цієї бригади. Приїхали на позиції 93-ї бригади Холодний Яр. І сьогодні погода така, дуже ясна, нема хмар, нема туману, нема дощу, нема снігопаду. І хлопці кажуть, що сьогодні вже щось тут поруч збивали, ворожі безпілотники. Тож зараз прямуємо в бліндаж, трошки з ними поспілкуємось і подивимось, чи можна попрацювати сьогодні, чи будуть сьогодні цілі. Саша, приємно. Саш, ти командир батареї паладінів М109А6. Розкажи, що це за двіжуха? Що це таке, чому вона крута, чим вона стріляє, чим її переваги? Ти казав, що вона трошки ніженка. Про всі ці моменти трошки розкажи глядачам. Зручність, точність, навіть, вона ніженка, але її потрібно обслуговувати. Любу гармату, машину потрібно обслуговувати. Ніженка в порівнянні з радянською технікою. Да. А в чому заключається оця ніжність паладіна? На радянській техніці як? Працюєш, якщо щось відламалося, може молотком вдарити. По-слов'янськи молоточком. По-слов'янськи, да. А тут, це потрібно робити. Дістав мастило, змастив механізми і тоді працюєш. Бо якщо не змастиш, може відмовити. Ти кажеш далекобійна. Наскільки вона може стріляти? Стріляє порядка 40 кілометрів. До 40? Да, дивлячись, яким зарядом все. Рухається піхота, ми вже маємо пристріляні якісь установки на якийсь орієнтир. Наприклад, перехрестя доріг, кут посадки. Ми вже туди наводимося, маємо польотний час, знаємо, що приблизно за цей час піхота пройде оцю відстань. Як тільки вони наближаються на цей орієнтир, одразу починаємо накривати. До цього, до паладіна, на чому ти працював? 23. 23 – це акація. Так. Як заслужити повагу і довіру командування, що вони тебе з акації на паладін пересадили? Це ти добре працював, виходить? Я не знаю, чесно. Напевно, що так. Тобто довірили, пересадили все-таки, що... Напевно, це в них потрібно питати. Я себе не можу оцінити. Ні, звісно, що. А в тебе паладін можу. Там стоїть, звісно, можеш ти себе оцінити. Ні, можу оцінити, знаєте... Стало набагато менше опіків. Ти медик, так? Я медик, так. В чому специфіка була 2С3? Гаряча гільза. І коли йде інтенсивна робота, то дуже часто опалюють там пальці. І у всіх хлопців, коли працювали на 2С3, це опалені фліски, опалені курточки. Форма просто, грубо говоря, можна поїхати бика відпрацювати і в формі хана. Тут такого моменту немає.
Якщо ти перший раз будеш працювати з нею, тебе попередять, тобі це все розкажуть, А все одно. а все одно. Кожен потримує, кожен один раз треба печеться. Потім зрозумів, Потім там починаються потім перчаточки підбирати. Це пакети протиопіків в тебе лежать там, так? Так, ну тут турнікети протиопікові, додаткові аптечка розширеного розміру, одна, друга і третя. Тобто на весь екіпаж у мене повністю я маю все необхідне. Привіт, Артем. Виталий. Віталій, привіт. Дивлюся, така квартира, там просто місця, капець багато. Ну, места, да, вот именно что здесь места очень достаточно, так что если вдруг где-то придется переночевать в машине, то места хватит всем. По сравнению с 2С3, на которых мы были, это, стадион. И людей может больше поместиться. Мы как были в Германии, тут вообще был, плюс помимо экипажа был еще переводчик, инструктор, было, что и 2 инструктора. И всем хватало места так, чтобы помещались. Це комп'ютер командира гармати? Да, вводятся координаты, прицел, угол от основного направления. Машина в основном направлении настроена. Скажи, будь ласка, що відбувається отут, в цій кабіні, коли йде наказ на відпрацювання? Мне приходят цифры, я их записываю, потом вношу в компьютер. Заводится машина, включается гидравлика. Вот, например, вот это вот заработала гидравлика. Поднимается ствол, ставится на угол заряжания, кладется снаряд, закрывается досылатель. Загнали снаряд. И уже кладется, и уже берутся пороха. Гильзы нету, это только пороховой заряд. Вкладываются пороха и закрывается клин. Руки! Праймер вставляется, который запаливает пороха. Да, вставляется, закрывается. Все. Командир передает вот этот шнурок, подцепляется, и команда пострел, делается пострел. Держи. Подарок для русских. Ух ты! Ну, больше 45 килограмм. Там кончиком там не цокнуть. Не. Для того, чтобы кончиком цокнуть, там, это слишком большой удар нужен. Ну слухай, важкенький, якщо за цілий день таких натягати, потім спина отвалюється взагалі. О, не кажи. Так, давай назад я покладу. Прям сильно не подобається, коли по ним... Не, понятно, конечно. Кому понравится, когда, 155-й первый или второй снаряд уже попадает в цель. Тобто на пристрілку взагалі часу майже не виділяється? Бывает такое, что даже без пристрелки с первого снаряда... Першого пострілу? С первого снаряда ложиться куда надо. Это вот большой плюс этой техники, конечно. Реп? Так, станція РЕП. Коли вдіваєшся, як черепашка ніндзя, в нього ходиш. І він вже Гудить. замітили якийсь повітряний об'єкт, там ланцет, орлан і так далі. Включили зараз реп і сказали, що нам краще якраз звідси тікати, тому ми повертаємось на базу.
Так важко завжди говорити після хвилини мовчання, скільки б часу не пройшло, що б ми не робили, все одно це завжди такий ступор. Дякуємо нашим Збройним силам, нашим військовим, які виконують свою роботу незалежно від будь-яких інших обставин. Дякуємо всім нашим глядачам, які допомагають військовим виконувати їхню роботу, тому що це захист нашої країни, це дуже важливо. Я хотіла звернути увагу на те, що в цьому сюжеті показували боєприпас, який важить 45 кілограмів. Просто коли кажуть, що дрони можна порівняти з артилерією, поки що дрона, який несе 45 кілограмів боєприпас, нема. Тому нам треба і те, і інше. Це скоріше можна порівняти з мінометом. Дрони, боєприпаси, які несуть дрони, умовно кажучи. Але точно не з артилерією 155-го калібру. Тому це вага інша і сила ураження набагато більша. Але дрони виконують свою задачу, артилерія виконує свою задачу. Тому нам треба все і побільше. Власне, як людина не військова, але яка, в принципі, володіє якимось аналітичним розумом, ти розумієш просто, що треба все і в комплексі, і різне, що, в принципі, логічно. Так, я не знаю, ми про танк будемо показувати, чи перейдемо одразу далі? Давай далі. Про Давай. танк ми ще покажемо, ми нікуди не дінемось. Точно покажемо про танк, там таке відео про танк. Інтрига. Я зараз порушую всі правила медіа, сказала КЖБ, а от ні, не хочу. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і дізнаєтесь в І ми наших вам наступних покажемо про відео. танк, але не сьогодні. Але не сьогодні. Так. Ні, це правда треба зробити, якби. А ті, хто вже підписаний, можуть поставити вподобайку. Катя вам кокоса вже показувала. А вуглик десь ходить. До речі, що-то вона сьогодні якась підозріло спокійна. Мені. Завжди на місці. Нормас. Так, що, переходимо тоді до урбаністики нашої улюбленої. Ми ж про Умовної Харків. урбаністики, скажімо так. Та ні, але- що, тут, до речі, тут цікаво в сюжеті, значить, продовжується в Харкові історія з перейменуваннями, тепер на черзі перейменування станції метро Пушкінська. І тут вже інтрига, тому що змагаються два університети за те, яку назву матиме станція метро. Це, знаєш, як людина з міста, в якому, в принципі, відсотків, напевно, на 98-99 вже все, що могли зробити, все зробили. Ти такий сидиш, дивишся, знову ці перейменування в Харкові. Ні, але тут цікаво. Але це тема важлива, тому ми багато разів про це говорили з Катєю, про те, що коли ти ходиш по вулиці Шевченка, яка переходить, зараз просто від навмання, що називається, на вулицю Скоропадського, а потім приходиш на площу Грушевського, то це ж формує і твій світогляд, і насправді це важливі речі, чому будь-які окупанти, коли приходять на будь-яку територію, ми в цьому не унікальні, вони одразу починають все перейменовувати на свій манер, ставити свої пам'ятники для того, як у котика. Гітлер, до речі, так робив. І, до речі, про Гітлера.
Ні, ну просто не хотілося б про нього згадувати, але такі речі, які відбувалися в цьому так званому інтерв'ю, це не інтерв'ю, це якась ще діч. З того, я про це казав в суботу, до речі, у мене високий рвотний поріг, тому я не можу таке дивитися, але я читав букви, які написали інші журналісти з тезами. Ну, я спробувала, якщо чесно, але в мене я фрагменти якісь ладно ще, а повністю я. Ну, я скажу так, що навіть коли читаєш букви, то все одно хочеться трошки сригнути. Вибачте, хто снідає зараз, можливо, під наш ранковий етер. Все, ладно, поїхали. Харків. Чому ми перейменовуємо станцію метро Пушкінська? Це пов'язано з особою Пушкіна, письменника часів Російської імперії. Йдеться саме про те, що він був імперським письменником, який возвеличував політику Російської імперії і, відповідно, приниження тих підкорених народів, які опинилися, власне, у складі Російської імперії. Зокрема, він негативно відгукувався і про Харків, ніколи тут не був. І сьогодні фактично є тим уособленням руського міра, з яким ми боремося як в символічному просторі, так і, власне, на полі бою. Наскільки я пам'ятаю, 3 ж виходи у станції метро. Один з них – це на площі Ярослава Мудрого, інший – на вулиці Ярослава Мудрого, і третій – на вулиці Григорія Сковороди. І 3 топономічних об'єкти знаходяться, 4, я би так сказав. Вулиця Ярослава Мудрого, площа Ярослава Мудрого, пам'ятник Ярослава Мудрого, університет Ярослава Мудрого. Саме за часів правління Ярослава Мудрого документально було підтверджене існування Київської митрополії, саме Київської митрополії, коли ще Московської церкви навіть і не було. А тому такі важливі серйозні факти вони б мали б інституціоналізуватись сьогодні, тим самим скріплюючи державу, скріплюючи народ і суспільство. Ця пропозиція відповідає брендбуку, який є в нашому університеті. Це і наш герб, і ті, безумовно, кольори, які тут запропоновані. Політехнічний інститут впливав активно на розвиток промисловості міста, на розбудову міста і на створення багатьох технічних інститутів і університетів, які є в нашому місті. Я думаю, що краще назва політехніка не може. У Бекетова університет і Бекетова станція є, юридична академія Ярослава Мудрого, уже вулиця є Ярослава Мудрого, один з найбільших і найстаріших навчальних закладів не тільки Харкова України, могутній заклад, політехніка харківська, і це буде доречно. Харків'яни переважно з розумінням ставляться, чому сьогодні у нас на порядку денному стоїть такі питання, як перейменування. Обговорюються такі назви, як, наприклад, Нагірна, тобто цей район, в якому ми перебуваємо, станція метро, знаходиться в історичному Нагірному районі. Також ще на честь Григорія Савича Сковороди є пропозиція назвати станцію метро Академічна, оскільки тут знаходиться чимало навчальних закладів. Вулиця, на якій розташована станція метро Пушкінська, нещодавно мала таку саму назву, але нині вона присвячена українському філософу Григорію Сковороді. Міська влада перейменувала її 26 січня за законом про деколонізацію разом з ще 6 десятками топонімів. Це сталося за 3 дні після того, як російські ракети вдарили саме по цій вулиці. За словами Марії Тахтаулової, у Харкові залишається близько 400 топонімів, які необхідно перейменувати згідно із законом про деколонізацію.
Ну, мені сподобалося, що там ціле змагання йде, як це відбудеться. І це тепер дискусія не про те, чи треба це, чи не треба, а дискусія про те, як назвати по-новому для того. Ну, і це Дискусія це про ж назву вже, а не про факт, що треба переіменовувати. Я з тобою тут абсолютно погоджуюсь. Єдине, що, звісно, цифра в 400 мене здивувала, тому що у нас, напевно, залишилось 4 в Дніпрі. Це я зараз так теж. А мені здається, що я думаю, що в Києві теж дуже багато ще що перейменовувати. І в Дніпрі, скоріш за все, теж багато що перейменовувати. Тому що мені так здається. Готов, бо у нас дуже активні активісти, які прямо. У нас теж дуже активно. Теж дуже активно і постійно голосування є в Києві цифровому, там постійно все це відбувається, але кожного разу ти читаєш і знову дивуєшся, кількості перейменувань в чергове тут. А тепер проголосуйте. Ти заходиш, а тут знову дофігіща топонімів, які треба перейменовувати. Тому, Там, знаєш, в цьому сюжеті там був нюанс, який, можливо, мало хто помітив. От випускник юридичного університету, той, що Ярослава Мудрого, Олександр Бакумов, каже, при Ярославі Мудрому було підтверджено факт Київської метрополії. Митрополії, понятно, але йдеться про перейменування метро. Мені це прямо наведення аргументу. Метрополія, метро. Смішно. Менше з тим. Це справа харків'ян. Там є, не знаю, чи зараз можливі взагалі в Харкові, враховуючи те, що він обстрілюється ледь не щодня, громадське обговорення цих речей. Я і ще раз просто повторюся в 12-й раз, що в таких речах я би був менш демократичним, назвемо це так, і щоб рішення ухвалювалось людьми, які розуміються на історії того чи іншого там локального регіону. Тому подивимося, цікаво насправді. Коли перейменують, покажемо вам сюжет. Як перейменував? Хто переміг? Яка ідея? За результатами. Який університет переміг? А може переможе дружба, знаєш, там ж академічна, є варіант академічна назвати, бо багато університетів навколо. Бо Харків – це місто університетів, казали, з Радянського Союзу. Та й зараз так кажуть, там багато студентів все-таки, і багато навчальних закладів. Ладно, якщо ми вже через університети, то давайте я трошечки тут змінив. У нас, хай це буде рубрика «Культура», «Урбаністика», називайте як хочете. Опять же, можна схрестити обидві рубрики. Український фільм «20 днів Маріуполя» Мстислава Чернова отримав премію гільдії режисерів Сполучених Штатів Америки. Він же ж номінований на «Оскар». Там у нас є коротесеньке промова, я так розумію. Давайте тільки його у віконці покажемо, тому що я не впевнена, все-таки це трошечки іншого рівня відео з трансляції, можливо, гільдії режисерів. Тому. And today my hometown was bombed. 7 people got killed, 3 who are children. So it is a sad day. At the same time, I recognize the power of cinema by standing here and looking at you. Because when those children, when those people run from the bombs that are falling on them, they sit in basements, and to cope with their fear, they watch films. Cinema not just leaves the stories in history for next generations, and for that I think too. It also helps us all to cope with sometimes unbearable world, unfair world, and
gives us hope to stop everything bad that has happened and to go towards a better future. Thank you. Ну, у нього така англійська, що навіть я її розумію, а це... Та ні, насправді все треба вчити англійську, якщо Треба. може це когось простимулює. Я, знаєш, сижу і в мене перед очима Гаррі Поттер англійською мовою. Тут я його переглядаю на сюжетах трошки. Купила собі навмисно Гаррі Поттера саме, тому що рекомендують читати англійською книжки, які ви вже читали, ну, для того, щоб було простіше. Бачиш, як все вийшло, це випадково. Випадково так склалося, що в мене тут під рукою Гаррі Поттер. Там. Ну і добре. Так, я відреагую з твого дозволу. Що? Ну, я хотіла про 20 днів в Маріуполі ще сказати, що ми говорили на початку про Трампа і про, ну, не на початку, просто сьогодні говорили про Трампа і про це зерно, яке висипали в Польщі, що ну, цей фільм, люди, які його дивляться, вони не залишаються байдужими. Я не наважуюсь його поки що дивитися, насправді. Ну, я просто, мені складно. Тут деякі речі, і так постійно спостерігаєш деякі речі, від яких тебе там, ну і так, коротше, кукуха не на місці. Але цей фільм, він не залишає байдужими, але мені здається, що ці всі люди з альтернативної реальності, на них би це не вплинуло. Ну, скоріше за все, так і є. Я теж не дивився кіно. Тут просто пані редакторка прочитала книжку про Маріуполь і каже, а от наступну книжку я не скоро прочитаю, там про спасіння тварин в Херсоні, тому що це важко. Я відреагую на коментар в чаті. Олена Яременко пише: в Харкові документи видають на проспекті Героїв Сталінграду. Ну, почекаємо, я думаю, що це теж скоро зміниться. Єдине, що мені дуже смішний, все-таки, як людина, яка у Львові мешкала на вулиці Джохара Дудаєва, дуже смішний аргумент про те, що це щось коштує, так дорого коштує. Ну, це коштує рівно стільки, скільки коштує табличка поміняти на вулиці. Причому зараз міняють не на кожному будинку, а просто на початку вулиці і в кінці. Тобто коштує це 300 гривень за великим рахунком громаді. Тому що от в паспорті мами Олеся, старшого мого, ще в 2008 році було написано вулиця Лермонтова. Це стара назва вулиці Джохара Дудаєва. І всі якось з цим жили, взагалі ніяких проблем. Ти міняєш документи, просто тобі вносять нову назву і все. Так що сподіваюся, що проспект Героїв Сталінграда в Харкові теж щезне, в принципі. Так. Ну і що, рубрика «Новини Бабанаріума», як ми її називаємо. Маю повне право виступити тут, значить, як головний спікер, тому що хто джерело цієї інформації? Твіттер Катерини Супрун. Значить, що відбулося? Я вивчала перед підготовкою до стріму на Мілітарному в п'ятницю, вивчала особливості російської ракети «Циркон», яку, ймовірно, окупанти вже застосували по Києву, принаймні. В цьому напрямку вона летіла, ймовірно, і дивилася одну з своїх улюблених програм каналу «Звізда» «Воєнна прийомка», як би це не звучало, але я дивлюся програми про російську зброю. Значить, і мені б хотілося колись самій таку програму насправді робити, про українську зброю, зрозуміло, або про знищену Давайте російську. її назвеш якось інакше, тому що «Воєнна прийомка» – це мені
Знаєш, Ні, ну роздаточная звісно. номер 8 Ну, тобто нагадує, вони щось дуже, таке. це дуже дорога програма. Вона коштує не копійки, не на донати створена глядачів, а на великому фінансуванні. І знайшла там оцей прекрасний фрагмент. По, скажем так, точности наведения, ну там буквально сантиметры. Сантиметры? И это касается в том числе и циркона? Циркона, да. То есть если стоит перекрестие, можно вот как снайпер попасть в перекрестие? Практически да. Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд. То где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает. Справа в тому, що це відео було записано, ну, це відео було відзнято ще до початку повномасштабного вторгнення. І циркон загалом це протикорабельна ракета. Чому використовується багатоповерхівка у вигляді прикладу, взагалі не зрозуміло. Ну, тому що ракета проти військової цілі застосовуватися мала би, але в розумінні російських військ, як ви бачите, просто багатоповерхівка – це типовий приклад. Ну, я була, насправді, я така, що? Я вирізала цей фрагмент, в Твіттер закинула, потім ще зробила англомовну версію, з штучним інтелектом переклала, вони там ще англійською це говорять, а потім з'ясувалася прекрасна новина, що значить оцей як його там? Капітан. Капітан, Ігор Просто Крохмаль. капітан. Ігор Крохмаль. Та ні, хай буде відомим прізвище, що він помер в грудні 23-го року. Тут просто, якщо ти вже назвала прізвище, він очевидно, що Крохмаль, Крохмаль це, ви розумієте, да? І ще один нюанс, крім того, що протикорабельною ракетою можна стріляти по під'їздам 5-поверхівок. І ще один нюанс, що прізвище то українське, менше з тим. Прізвище нічого не говорить. Він помер, значить, помер своєю смертю. Самоліквідувався. Так. 22 грудня 23-го року, тобто буквально півтора місяці тому, чи скільки? Півтора. Власне, просто такий факт. Такий з'ясувався факт, але... Це все в цю копілочку, яку ми наповнюємо, історії з мого дитинства про честь совєтського офіцера, або русского, неважливо. Я ракетою можу в під'їзд. Якщо не в 3-й під'їзд, то в 4-й точно влетить. Що? Алло. Я насправді ж кажу, що я дивилася якщо просто дивитися багато передач про російську зброю, то, звісно, це найкраща зброя в світі проти всіх, можливих американських... Проти всіх під'їздів. А виявляється, що вона проти всіх під'їздів, да. Я ж кажу, що це просто штука, яка... і це ще до повномасштабного вторгнення, ще раз. Так. І випробування ці відбувалися, звісно ж, на півночі. Тобто це нічого не вказувало на те, що цими ракетами будуть стріляти по під'їздах. Тобто там вони це обговорюють як протикорабельна ціль, по суті, це гіперзвукова ракета, корабельна, протикорабельна, скажімо, яка може пускатися з пускових на кораблі, з таких самих пускових може пускатися П-800 «Онікс», з таких самих пускових може запускатися «Калібр», тобто цей корабель, він може бути, який носій, ракетоносій, у нього можуть бути калібри, циркони, «Онікси», і ще раз повторюся, це протикорабельна гіперзвукова ракета. Гіперзвукова. Так. І знову-таки, повертаючись до глибини природи руської армії,
Значить, розкажу вам історію, але буду читати мовою оригіналу, тому що це з одного з моїх улюблених телеграм-каналів, який називається Бледгарад. Це Білгородський, коротше кажучи. Історія така. Це все продовження рубрики «Новини Бабанаріума». Пьяный прапорщик открыл стрельбу по солдатам в Борисовском районе. Один из военных ранен, другой погиб. Группа солдат должна была убрать место бывшего полевого лагеря своей части около сел Хотмышск и Акулиновка. Хотмышск – это горячий Мышск, я так понимаю, перекладаю. Фу, Акулиновка. Ну, с Акулина ладно, тут хотя все понятно, хотя, конечно, имя прибацано. Во время построения из кузова машины вылез прапорщик Александр Живитченко. Еще один, значит, исконно русский Живитченко. Который в поездке выпил 2 бутылки водки. А чого так мало? У мене виникає питання. Щоправда, ми не знаємо, скільки тривала поїздка. Можливо, півгодини. Можливо, півгодини, да. Он начал упрекать солдат в трусости и нежелании участвовать в боевых действиях. Грозился убить их, а после застрелиться. Ну, короче, как всегда, знаешь, кинул пацана, вот это вот, не застрелился. Это дисклеймер. После угроз прапорщик достал пистолет и выстрелил сначала в землю перед строем, а затем открыл огонь по убегающим в лес солдатам. Живитченко застрелил ефрейтора Фролова, который остался стоять в строю. Значить, якийсь п'яний прапорщик маше перед тобою пістолетом, такий, я буду стоять в строю. Ну, значить, там він і залишився. Вот. Пьяный военный также ранил, герой, слушай, в строю залишився. Пьяный военный ранил в бедро срочника, но тот смог убежать в лес, благодаря сослуживцам. Потім прапорщик сам теж пішов в лес, очевидно, искать этого пораненого, чтобы спрятать пистолет, предполагают писатели этой прекрасной новости. А солдаты связались с командиром. В общем, прапорщика скрутили, Живитченко к 14 годам колонии приговорили, а наказание ему смягчили из-за признания вины и наличия несовершеннолетнего ребенка и статуса ветерана боевых действий. Вот це, в принципі, така характерна історія для російської армії. Вот. Тому отак от. Тому цю рубрику ми завершуємо, бо це, звісно, жесть таке читати, взагалі, мені неприємно, якщо чесно. Но ми маємо розуміти, з ким ми маємо справу. Це от типова ситуація для російської армії. Так, ще одна штука, я хотів зауважити, що нарешті, ура, повернулася Варвара зі своїми критичними зауваженнями щодо етерів. Варвара, привіт. Ми вам дякуємо за будь-які критичні зауваження. Так, що-то там перебивають, я би вас дивилася, але все не так, і, коротше, що-то чекай. Цей комент... Хто видалив Варвару? Поверніть. Коротше, все, не буду шукати. Покажу краще прекрасно вам. Значить, котиків, песиків вам показували, а це ви бачите на екрані білого ведмедя, який вирізає ліжко з айсбергу перед тим, як згорнутись калачиком і заснути на ньому. І на цій Ця світлина ця світлина стала переможницею конкурсу на найкращі фотографії дикої природи. Не просто так ми вам її показуємо. Це фотографія... Я можу і просто так показати, якби хтось сфоткав, навіть якби вона не виграла. Можна і просто так, але це ще і така фотографія, яка призерка. Так, і це дуже гарно і красиво. Що ще вам сказати?
Бережіть себе, будьте котиками, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, ставте зауваження, робіть зауваження, не робіть зауваження, аби вам було добре і приємно. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, наш фонд «Незбройні сили». Бачите, значить, ми працюємо, передаємо військовим допомогу. Ви самі бачили, сьогодні пікап показали, які десантники отримали. Так що працюємо далі всі. І дякуємо вам за підтримку нас як журналістів, тому що цей проект вже багато років існує саме завдяки нашим глядачам. Тому... І ще там от зараз буде ролик, як стати патроном на Патреоні. Можливо, в мене цього четверга вийде долучитися до етеру поза етером. Ще раз просто нагадаємо, що ті, хто є патронами на Патреоні і на платформі Buy Me a Coffee, ті беруть участь в етерах таких вже друзячих, так би мовити. Назвемо це так. Все, дякуємо, що були з нами. Па-па. Бережіть себе. Пока.